Точну кількість відомчого автотранспорту, який обслуговується за рахунок бюджетних коштів, дізнатися неможливо. Буквально кожна державна установа має хоч якийсь автомобіль, який обслуговує керівництво. Тому ми запитали у наших глядачів їхню думку, а чи потрібні чиновникам шикарні службові автомобілі? І ось відповіді, які однозначні у своїй категоричності. Мабуть, продавати. Виставити їх на продаж, даю все. І хоч, а гроші пустити для людей, яких воно нуждається, у ліченні нуждається всьому. Вони повинні їздити, ну це моє личне мнение, на своїх машинах, а щоб їм оплачували за те, що вони там експлуатують свої машини. Розібратися, продати лишнє. А на що деньги потратити? Я не знаю, що там потрібно в бюджеті зараз в першу чергу туди потратити. Ну зараз то це на відновлення економіки, на допомогу антитерористичної операції.